Сьогодні говоримо про болючу тему, про тему акне, про тему висипки. Я вам скажу, що навіть мені, власниці сухої шкіри, час від часу доводиться стикатися з висипкою на шкірі. І, власне, я знаю, як з нею боротися, як її мінімізувати, але, власне, в моєї сестрички, в рідної сестрички, якраз було акне, все дитинство, я бачила, як вона з ними мучилася, як це було дуже неприємно і болюче, і як з віком це відбилося на її шкірі, неправильне відношення, неправильний догляд при акне. Що тоді було? Тоді батьки купляли їй якусь болтушку спиртовміщуючу, і вона протирала у своє обличчя цей спиртовий настійкою, і, власне, зморшки її спіткали значно скоріше, ніж багато дівчат, які правильно доглядали за шкірою. Давайте розбиратися, тому що, в принципі, я вам гарантую, якщо ви додивитесь цей ефір до кінця, то ви дізнаєтеся, як можна подолати цю неприємну, болючу проблему вже вдома. Я вам гарантую, що ваша шкіра зміниться, значно зміниться, і, можливо, ви нарешті зустрінете це літо зі здоровою шкірою. Чому я кажу можливо, звичайно, є певні історії, коли без долучання до цієї проблеми лікаря не обійтися. Коли ми мусимо звертатися до лікаря? Коли, власне, дійсно потрібно? Перший сигнал – це коли у вас не встановлений менструальний цикл, тобто він збоїть і у вас є проблеми з місячними. Тоді так. І другий варіант, який вам теж, можливо, необхідно звернутися до лікаря, це коли ви бачите, самі бачите, що у вас проблема з андрогенами. Тобто, якщо у вас починає рости волосіння по чоловічому типу, тобто з'являються вусики, з'являється десь бородка, десь у вас починає нижче ставати голос, є облисіння по чоловічому типу, тобто маківка починає лисіти. Коли це таке більше пізні акне, тобто воно спіткає після климактеричного періоду, і дивіться, якщо у вас є проблеми з андрогенами, ви це бачите. Тобто жорсткі чорні волосинки починають рости, це означає, що дійсно вам треба звернутися до лікаря. В інших етапах, в інших питаннях, давайте я зараз на пальцях, я спробую якомога зрозуміліше розкласти це питання, щоб ви зрозуміли, як вдома можна радикально відновити свою шкіру. Перше, давайте розберемося з тим, що висипка, вона зазвичай спадкова, тому що тип шкіри зазвичай висипка якби притаманна більш жирній шкірі, і всі власниці акне, вони мають одну спільну історію. Вони мають дуже чутливий себоцит. Що це за такий себоцит? Що це за звір? Це така клітина, яка реагує на наші гормони в організмі. І перше, що її провокує, ми з вами вже поговорили, це тестостерон. Тому, коли дівчата і хлопці вступають в підлітковий період, у нас ідуть гормональні зміни, збільшується кількість андрогенів, збільшується кількість тестостерону, це посилає сигнал себоциту, і жиру починає виділятися більше. Сальні протоки починають наповнюватися жиром. Далі я розкажу вам всі ці етапи, як зізріває акне, на якому етапі, що з ним робити, але поки давайте тригери. Перший тригер – це тестостерон. Другий тригер дуже важливий – це стрес. Він теж міняє наш гормональний стан і теж дає поштовх себоциту. Себоцит починає працювати в прискореному режимі і виділяти шкірне сало. Третє, ви вже чули, це продукти з високим глікемічним індексом. Тобто, коли ми їмо солоденьке, іноді є ще молочка провокує, тому що має фактори росту, тобто трошки пов'язано з їжею. Але питання в тому, що тут рука руку миє, і ви не завжди зможете до кінця розібратися, що стало поштовхом, що стало тригером, і собі забороняти, прямо от я не буду їсти солодке, не буду їсти молочку. Це дуже, так знаєте, така хибна ідея, тому що це ще підвищує стрес, ви щось з'їли не те, ви себе звинувачуєте, у вас міняється знову гормональний фон на почуття, ті провини, піднімається кортизол, ми починаємо стресувати, і в нас підсилюється висипка. І до того ж, іноді буває так, перенервувалася, наїлася солоденького. Нормальна історія.
Тобто ми не можемо власне поєднати і дійсно чітко діагностувати, що тестостерон підняв нам висипку, чи стрес, чи неправильне харчування. Нам головне зрозуміти, як відбувається оцей процес, чому прищі стають видимі, чому прищі стають болючі, чому після них з'являється пігментація, чому з'являється акне і що з цим всім робити. До того ж, я хочу вам сказати, що сьогодні вас очікують чудові промокоди, які зроблять не тільки боротьбу з вашим акне легким, приємним, результативним, а ще зроблять його доволі економічним. Тобто цей весь план ми з вами вибудуємо сьогодні, тож лишайтеся. Перше. Перша ознака, перша, дуже не така нескладна і не страшна історія – це чорні комедони. Тобто наш себоцит отримав від наших гормонів задачу збільшувати шкірне сало і почав збільшувати теж шкірне сало. Воно починає заповнювати сальну протоку, і коли воно вступає в взаємодію з киснем, воно окислюється і стає чорним. І ми з вами маємо звичайні відкриті комедони. Це такі чорні цяточки, які зазвичай бувають на носі, бувають на підборідді. І, власне, це єдиний показник, коли вам можна звернутися за чисткою. Я взагалі проти чистки. Хіба остання чистка перед початком правильного догляду? Я взагалі вважаю, що чистка – це як клізма для організму. Тобто це не є притаманне та робити клізму. І Боженька не думав, що ми з вами будемо нашу шкіру чистити. Тож треба не допустити до цього, але давайте розбиратися потроху. От чорний комедончик, сальна протока, в нас закрилася, в нас сформувався чорна окислена пробочка. Це перший варіант. Та вона доволі просто вирішується, прям доволі просто. Зараз розкажу, як поетапно. Далі, дивіться, це в нас є закритий комедон. Тобто, коли шкіра починає хворіти, коли цей себоцит починає гарно працювати, наш організм лякається. Що значить він лякається? Він відчуває, що щось з ним не так і йому боляче. Він починає захищатися. Захищатися яким чином? Як я кажу, якщо за шкірою не доглядати, шкіра доглядає за собою сама. І вона починає заростати мертвими клітинами. Задля того, щоб себе закрити, їй болить, вона заростає. А пропіон, бактерія акне, вона анаероб. В нашому шкірному салі є така кутібактерія, вона анаероб, вона не любить кисню. І як тільки мертві клітини позакривали нашу шкіру, вона розквітає. От кисень для неї – це яд. От вона просто його боїться. Ви коли-небудь бачили плісняву на підвіконні, яке дуже добре освітлене сонечком? Я думаю, не бачили, правда? Тому запам'ятайте, бактерії люблять, коли темно, тепло і смачно. І тому ми дуже часто з вами знаходимо нові прищі зранку. Так от, коли ми позакривали нашу шкіру гіперкератозом, шкіра в момент висипки починає накопичувати мертві клітини, ми закрили гіперкератозом, і в нас виявляються закриті комедони. Тобто, вони вже не окислюються, вони вже не піднімаються на поверхню, а ви відчуваєте, як шкірне сало зібралося і утворило таку певну кульку всередині. Ви її на дотик відчуваєте. І тут організм каже: окей, в мене є якесь інородне, щось є таке в організмі, щось таке скопичення шкірного сала, я мушу це лікувати. І включається імунний захист, і наш організм починає лікувати шляхом температури. Ви пам'ятаєте, коли ми хворіємо, в нас піднімається температура. Так само, коли наша шкіра хворіє, в нас місцево на запаленні піднімається температура. Прищ іноді може пульсувати, може боліти, і навіть іноді в мене колись, навіть та у власниці сухої шкіри, я пам'ятаю, я готувалася до чемпіонату, до олімпіади шкільної по малюванню, а в мене ноздря просто вся звеніла так, що в мене температура піднялася до 40, а на наступний день олімпіада по малюванню. Тобто навіть у сухошкірою, тобто лишайтеся, якщо вам поставте плюсик або поставте сердечко, в кому час від часу притаманні прищики, хто хоча б час від часу з ними стикається. Цей ефір буде користувати
корисний для всіх, щоб ви зрозуміли, щоб не було прищиків на вашому обличчі, а для тих, кого є акне, у вас, у ваших діток, у ваших чоловіків, ви вирішите цю проблему. Зараз я розкажу, як, просто ми чуть-чуть з вами розберемося. Та? Імунні клітини починають туди спрямовуватися, в нас починається запалення. І як не дивно, настільки розбухший сальний проток, що жир починає, сало починає шкірне виділятися в міжклітковий простір. І відбувається інтоксикація шкіри місцева. І як кажуть, та один прищичок, якщо видавили поруч, виникає другий прищичок, тому що йде от загальне запалення на обличчі. Прищ накриває прищ, іде їх багато, багато, багато. Тобто перше, що ми мусимо зробити з цієї всієї от інформації, яку я вам надала, що пропіон бактерія, коті бактерія, це анаероби. І нам для того, щоб не було запалення, треба дати туди що? Кисень, однозначно кисень. Далі з папульозної системи, це називається папула, закритий комедон, відкритий називається пустула. Це коли вже піднімається гнойний такий валік над шкірою, ви його бачите, потім ми його екстрагуємо, та і в залежності від того, коли ми його екстрагуємо, можуть поруч висипати прищики, можуть не висипати. Що ми мусимо зробити? Висновок номер один. Ми мусимо зараз за допомогою домашнього догляду покращити шкіру і весь цей процес купірувати. Я не знаю, як правильно перекладати, вибачайте, будь ласка, не можу скоро підібрати слово. Тобто ми мусимо загасити цей процес і перше, що ви мусите знати дві речовини, які нам дуже і дуже-дуже потрібні в догляді. Перше – це саліцилова кислота. Що вона буде робити? Перше, вона буде забирати мертві клітини. Вона буде розчинювати мертві клітини і пускати кисень, який для висипки є просто ядом. Просто, розумієте, як тільки ми даємо саліцилову кислоту в певній концентрації, найконцентрованіша саліцилова кислота – це саліцилова кислота в нашій сироватці антіакне. Тобто є отака сироватка антіакне, ми її наносимо на вечір, давайте так, догляд за проблемною шкірою чітко поділяється на вечірні і ранішні, і вони будуть трошечки різні. На вечір ми даємо кислоти. Саліцилова кислота, крім того, що розчиняє мертві клітини, вона є потужним антисептиком. Тобто ми робимо своє очищення. У нас очищення для жирної проблемної шкіри – це молочко і тонік. І повірте, як тільки ваші підлітки або ви починаєте впроваджувати в очищення кислотні засоби, засоби з невеликим вмістом кислоти, то чорні цяточки самі по собі починають проходити. Тобто, якщо ви ще не маєте папулопустульозного акне, ви маєте просто поки комедони, ви просто приторможуєте молочком і тоніком на цих ділянках. Може бути ця серія. Але якщо у вас акне і ще воно, так знаєте, провокує сухі шкіри, то можна взяти серію з гіалуроновою кислотою, вона теж містить кислоту, але до того ще має зволожуючий, дуже зволожуючий ефект. І гіалуронова кислота дуже цікава, вона починає трошечки розчинювати наше шкірне сало і таким чином воно стає більш рідшим і скоріше витікає з поверхні нашої шкіри і зменшується порочка, устя зменшується. Тобто перше, після очищення і тонізування ввечері ми наносимо сироватку антіакне. Прям от собі запишіть, це дуже важливо. Навіть якщо у вас є досі своє очищення і тонізування, але вас бентежить акне, будь ласка, починайте з сироватки. На всі ті засоби, які я сьогодні розкажу, в нас в групі Viber будуть промокоди. Хто долучився до нас перше, пишіть мінус промокод або мінус Viber, ми додамо вас Viber і ви подивитесь ціни зі знижками. Сироватку ми наносимо на ручки і розподіляючи на долоньках, наносимо на обличчя. Тобто саліцилова кислота – це перший помічник в боротьбі з нашим акне. Далі.
Так, Аня пише: всім привіт. Завжди користувалася жовтою серією. Наразі замовила зелену. Спробую. Шкіра комбінована, є брелі. Серія для сухої шкіри теж супер. Анечка, ну зараз літо вже на порозі, тому я думаю, що ви зробили правильний вибір. Спробуйте, оцініть і будемо далі спостерігати за змінами на нашій шкірі. Дивіться, далі. Продовжуємо далі. Тобто саліцилова кислота, перше, вона дасть доступ кисню. Друге, тут є в сировиці певні компоненти, які себорегулюють, тобто балансують, до того ж балансують нашу мікрофлору. Вони плекають нашу рідну мікрофлору і пригнічують патогенну мікрофлору. І тут постає питання, чи треба далі щось після сироватки наносити? Треба, дівчата, треба наносити. І ми з вами мусимо вирішити, чи ми хочемо ще антивіковий ефект, чи це в нас дитяча, підліткова шкіра, яка власне, ще не потребує анті-ейдж терапії. Тому якщо це чоловік, підліток, дівчина-підліток, хлопчик-підліток, ми беремо серію антіакне. Антіакне – це напрочуд чудовий, зволожуючий, легкий засіб. Є в великому форматі, є в меншому форматі крем антіакне. Ми його наносимо поверх сироватки і спокійно йдемо спати. Один момент хочу зазначити. Як тільки ви пропустите кисень і заберете надлишок ваших мертвих клітин з поверхні шкіри, відбудеться дві дії: одна позитивна, а друга, інша дія, тимчасово негативна. Що відбудеться? Коли ви заберете гіперкератоз, у вас може бути загостритись ваші запалення, тобто не в кількості збільшитись, а відкритися і почне витікати вміст ваших сальних протоків, тобто тимчасове буде загострення, тому що шкіра буде позбавлятися гнійного вмісту, і він буде, можливо, тимчасово трошечки це буде вас подразнювати, але це треба перетерпіти, тому що результати вас будуть тішити. Закриваємо кремом антіакне, і це вечірній наш догляд. А ви запитаєтесь, а якщо, от є в нас ще вторинна висипка, перша – це підлітковий період, а друга висипка – це є, коли гормональні зміни йдуть ближче до клімакса, і в жінки теж піднімається тестостерон, збільшується кількість чоловічих гормонів, зменшується кількість жіночих гормонів. І це дуже, знаєте, дуже просто помітити, тому що часто, прям часто мені дівчатка пишуть: Женя, в мене збільшилися вусика, що мені робити з вусиками? До речі, я теж над цим етапом працюю. Я на виставці познайомилася з брендом, який має епілятор, який забирає вусики над верхньою губою. Тому що розкажу вам, не по наслишці. Коли ми робимо воском епіляцію над верхньою губою, ми зриваємо шкіру разом з волосиками, і після того ми там можемо отримати вуса. Тож, якщо ми правильно доглядаємо за шкірою з акне, вона через невелике загострення прийде в дуже добрий позитивний стан. А якщо ми неправильно, якщо от ми чекаємо, от у нас з'явилися комедони, в дитини з'явилися комедони чорні, які ще от на цьому етапі бажано хутко мамі схаменутися і почати дати дитині в догляд правильні компоненти, і комедони будуть просто йти, і ніколи не буде папулопустульозного періоду. Якщо неправильно доглядати, що відбувається, коли в нас оцей папулка-пустулка запалюється, то у нас на запалення реагує наш меланін. Ой, мелатонін, перепрошую. Все, я... реагує наш меланін, гормон, який викликає пігментацію. Тому дуже важливо розуміти, що ладно висипка, а потім після неї є постакне або постпігментація. І це є дуже-дуже неприємно, і з цим потім нам доведеться боротися. Тому краще не допустити. Як тільки ви бачите, що вашої дитини починається висипка, дайте їй кислоту у вечірній догляд. Не бійтеся. Це та, власне, та пропорція кислоти, яка притаманна для домашнього догляду. Нічого вашій дитині не спалить, в неї нічого не буде пекти. За ніч шкіра буде відновлюватися. Тому сироватку антіакне ми наносимо на ніч і лягаємо з таким комплектом спати, щоб не допустити подальшого погіршення ситуації, після якої в нас буде постпігментація, після якої в нас будуть певні проблеми зі шкірою, які будуть вже дорожче і дуже неприємно і довго вирішувати. Друга історія. Ви доросла жінка, і у вас є висипка.
і вам хочеться одночасно позбутися і висипки, і вікових змін, тоді нам на поміч приходять ретиноли. Ще є один дуже класний засіб. Я, на жаль, не можу дати на нього промокод. Але може колись. Я сьогодні Маші попитала. Маша сказала, що цієї сироватки дуже мало на складі. Замість сироватки антіакне для вікової шкіри в боротьбі з пігментацією може дуже підійти сироватка з альфа-гідроксильними кислотами. Сироватка з альфа-гідроксильними кислотами в нас має інкапсульовану гіалуронову кислоту. Тобто що буде відбуватися? Відбуватися. Сироватка з альфа-гідроксильними кислотами за рахунок цих кислот буде вам забирати мертві клітини епідерміса, тим самим пускати кисень. Кисень є лікування, та, є яд для наших бактерій. Та. І ми з вами за рахунок цієї сироватки, за рахунок гіалуронки інкапсульованої, ми починаємо розбавляти шкірне сало. Тобто, якщо у вас вдома є сироватка наша з гіалуроновою кислотою, чиста гіалуронова кислота, будь-які засоби з гіалуроновою кислотою, вони добре діють на жирну шкіру, вони розчиняють сальний секрет, вони роблять його не таким в'язким. І коли, от, уявляєте, от, щось мені така асоціація прийшла, коли, знаєте, запор і какашечка така тверда. Їй дуже тяжко покинути нашу попу. Але коли в нас нормально, ми п'ємо водичку, і ми нормально ходимо в туалет, ми ходимо в туалет швидко, і це не доставляє нам ніяких неприємностей. І от коли гіалуронова кислота вступає в реакцію з нашим шкірним салом, воно стає м'якшим і текучим, і йому не треба стільки зусиль, йому не треба такою широкою мати пору, щоб покинути поверхню нашої шкіри. Розумієте? Тобто для того, щоб позбавитися, щоб вийти, наша сальна протока стає більш вужчою, в нас звужуються пори. Тому сироватка з альфа-гідроксильними кислотами. Всього 6 штук тут і трошечки в мене є для європейських дівчат. Ми її наносимо під крем з ретинолом. І ретинол. Ретинол, що він робить? Ми зараз кажемо не про системні ретиноїди. Так, ви чули, що лікування нашого акне дуже часто назначають системні ретиноїди всередину. Це вже до дерматолога, тут я не буду вам назначати. Але самими ретинолами ми нічого не досягнемо, тому що нам потрібен і місцевий догляд в тому числі. І ми з вами вводимо топічні ретиноли. Тобто це і засіб від пігментації, і засіб, який укріплює стінки судин, засіб, який розчиняє мертві клітини. Але ви пам'ятаєте, що ретинол сам по собі, він боїться сонячного світла. Тому ретинолові креми, креми з вмістом ретинолу, такий от у нас там дуже класна прорахована формула ретинола, вона ніколи не викличе у вас дерматит. Є таке... Такі формули доволі активні, зазвичай аптечні, які викликають печіння, дерматит, лущення, сухі шкіри. Дівчата починають користуватися ретинолами, потім швидко хапаються, кажуть, а в мене опік. Та, я колись взяла собі сироватку з ретинолом в аптеці, спробувала і дістала опік. І такий доволі потужний. Тому тут концентрація ретинолу, будьте спокійні, я сама таким користуюся, дуже приємний засіб, омолоджуючий, і ще якраз реагує дуже добре на вашу висипку. Тобто він лікує, він забирає мертві клітини, розчинює. Але ще раз, кислоти, ретинол ми лишаємо на ніч. Тепер день. Тобто, що відбудеться вночі? Вночі наша шкіра буде загоюватися, позбавлятися мертвих клітин, буде регенерувати, тому що вночі, власне, наша шкіра оновлюється. Коли на нашу шкіру не світить сонце, не дує вітер, всі нові клітини виходять на поверхню. Тобто, нові клітини піднімаються і стають на поверхні такою гарною, красивою цеглинкою. І, власне, під час ночі йде це оновлення. Тому на ніч ми робимо всі кислоти, і за ніч наша шкіра відновлюється. Рано не ретинол, не кислоти ми не робимо. Що ми робимо рано? Рано обов'язково ми вмиваємося безсульфатною пінкою, встали. Це особливо, якщо у вас є акне. Дівчата з сухою шкірою рано не вмиваються. Якщо у вас є висипка, якщо є жирна шкіра,
Так, Олечка, крем з ретинолом підходить для дівчат і в 16 років, якщо в нас є питання з висипкою. Це є частинка терапії, ви можете пробувати. Але я, якщо б вибирала для своєї дитини, я б обирала би серію антіакне, тому що вона, на відміну від крему з ретинолом, ще є себорегулююча, розумієте? От дуже хороше питання, тому що антіакне, ретинол, що обирати? Для дорослої жінки ретинол, для юної дівчини антіакне, тому що антіакне ми можемо лишити і на денний догляд. Ретинол ми не можемо. І зазвичай дівчатам, підліткам, хлопцям, підліткам беруть антіакне і рано, і ввечері. Ми умилися. Дайте, будь ласка, промокод на крем ретинол в великому об'ємі. Дамо і на великий, і на маленький. У мене на обличчі появилися прыщі. Що б я не робила, допомогла ваша зелена серія. Тепер шкіра мене чиста. Щиро дякую, Руслан. Я дуже дуже рада, що ви написали цей коментар, тому що дійсно, от просто от хто тільки долучився, а в кого ця тема болить, переслухайте з самого початку. Нам треба дати кисень, нам треба пришвидшити регенерацію клітини. І зрану, от ввечері, ми цю регенерацію запустили, а рано нам треба шкіру заспокоїти і захистити. І сонце є тригер. Сонце є тригер. І якщо є висипка, пам'ятаєте, після травматична пігментація, це теж дуже неприємно. Тому, якщо ви в сонячній країні живете, або у вас УФ-індекс, знаєте, в телефоні є в нас додаток погода, дивимося, якщо УФ-індекс 2 і більше, то що ми будемо робити зранку? Зараз терапія наша зранку. Умилися обов'язково, і особливо дівчата з жирною шкірою. Для вас що важливо? Для вас важливо умитися до першого чаю і кави і до першої фізичної нагрузки. Тобто перед спортом ви обов'язково мусите встати зранку і змити продукти життєдіяльності нашого організму. Якщо ваша шкіра має чутливий себоцит, виділяє багато сального секрету, то за ніч на шкірі створюється така плівочка жиру, в якій просто клондай бактерій. Тому нам треба зранку вмитися. Спільнімо на долоньках безсульфатний гель для умивання, наносимо його на все обличчя, змиваємо водичкою, протираємо дуже маленька концентрація кислоти, протираємо слабокислим тоніком, відновлюємо pH на шкірі. І далі наша задача – відновити шкіру. Тут вже дивіться, дівчата, по своїх фінансах. Однозначно, якщо у вас є вільні фінанси, і якщо вам болить ця тема, і ви хочете чим скоріше позбутися цього, є дві різні сироватки, але обидві дуже класнючі, прям дуже. Дві різні сироватки. Перша сироватка з равликом і крем з равликом. Сліз равлика дуже загоює постпігментацію. Прям, ну, вона розкішна. Але питання, точніше, загоює постакне і запобігає постпігментації. Я перепрошую. Сироватка з равликом, вона загоює наше акне, тобто і не дає створитися постакне пігментації. Так? Тобто вона, ну, прям рятівна. Але питання в тому, що її тут 15 мл. Тобто вона розкішна, але така трошки кусюча по ціні. Дає класні результати. Я навіть, коли просто обвітрила шкіру, якщо вона мені пече, я беру або сироватку з равликом, або натомість є недорогі сироватки. Соборова клітина – це клітина no name. Вона вбудовується замість пошкодженої клітини і починає функціонувати. Тобто, якщо нам треба загоїти, заспокоїти на ранок, захистити нашу шкіру, оновити, поборотися зі зморшками, не тільки з акне, ще зі зморшками. Звичайно, коли жінку сипе, я вам скажу, мало хто до мене приходить і каже, що його хвилюють зморшки. Дуже мало. Навіть якщо є зморшки довкола очей, а вони зазвичай парою ходять, тому що дівчата, які мають висипку, вони з якогось переляку рішають, що треба сушити свою шкіру. От якщо я буду сушити свою шкіру, то буде менше висипки. А що натомість відбувається? Коли ми забираємо надлишок сального секрету, наша шкіра лякається і починає компенсаторно виділяти його ще більше. Нічого доброго не відбувається. Відбувається тільки зле, розумієте? Тому сушити шкіру не треба. Рано шкіру треба зволожувати і захищати. Тому ми беремо сироватку з равликом або сироватку зі стовбуровими клітинами, обидві лікуючі сироватки, нашу запалену, неприємну, болючу шкіру, лікуємо цими сироватками. Вони всі ліпосомальні, всі дрібномолекулярні. На ручки нанесли і далі
Різні варіанти. Може бути сонцезахисний крем, якщо ви живете біля морячка десь. Сонцезахисний крем гель дуже легкий і прям дуже ніжний. Для супержирної шкіри буде комфортно. Це крем-гель, він не вагомий. І ваш догляд не буде вам важкий. Сироватка зі стовбуровими, зверху крем від сонечка. Та? Нанесли, собі функціонуємо цілий день дуже добре. Шкіра захищена, шкіра відновлена. Друге, неактивне сонце. Ми беремо сироватку, наприклад, зі стовбуровими дітям, антіакне на рану не ставимо. Стовбурові дітям ставимо буравлика і зверху крем антіакне. Супер, просто зверху крем антіакне. Або інша ситуація, абсолютно спокійно. Сироватка з равликом, крем з равликом. І оці, от, тобто ми ділимо. Вечірній догляд, кислоти, ретиноли, відлущення, активне лікування. День ми пестимо, захищаємо шкіру, щоб вона собі гарнесенько відпочивала. Вночі шкіра функціонує, вдень вона тільки захищається від сонечка, агресії оточуючого середовища. Ми тут їй допомагаємо захищатися. Так? От, отаким чином. Далі. Чи можна сироватку поєднувати антіакне і міорелаксанти? Оль, там кислота, а там міорелаксанти. Міорелаксанти не люблять кислоту, тому їх треба розводити по часі. Міорелаксанти на ранок, а сироватку антіакне на вечір. Буде дуже класна композиція. Чи можна використовувати для молодої шкіри серію 22 роки? Можна, нужна, треба. Дівчата, професійна косметика не має вікового показника, вона працює по показанням, вирішує проблему. Раз на тиждень, на 10 днів, ми можемо робити з вами домашній пілінг з альфа-гідроксильною кислотою, для того, щоб прискорити оновлення нашої шкіри. Наносимо на ватний диск, на вологий ватний диск, протираємо 1-2 хвилинки, одну чи дві, скажете, тут кислота, тут треба дивитися, якщо шкіра з гіперкератозом, якщо вона не є дуже тонка, то можна і 2 хвилинки. Ви можете просто варіювати, можете пробувати. Ми беремо пілінг на ватний диск, наносимо, витираємо і змиваємо великою кількістю води, після нього ставимо маску. Це один раз на тиждень, на 10 днів, можна робити ще собі таке закислення, ацидотерапію, альфа-гідроксильною кислотою. Далі, маска антіакне. Ну, по-перше, ви знаєте, що це моя улюблена глиняна маска, навіть для сухої шкіри. Я її любовна, не дивлячись на те, що в мене шкіра суха, тому що вона не тільки містить саліцилку, вона ще потужно зволожує. От не повірите, чим ми більше знежирюємо шкіру, а в нас таке відчуття, що якщо ми будемо знежирювати шкіру, вона буде менше давати висипку. Не буде. Чим ми менше знежирюємо шкіру, тим менше вона заростає гіперкератозом, менше компенсаторно виділяє жиру. Були проведені дослідження, коли за жирною шкірою в певний період часу доглядали правильно. Що таке певний період часу? Це цикл регенерації клітини шкіри. Тобто наша клітина оновлюється певну кількість часу, наприклад, в підлітковому періоді це 3 тижні. Чим старша жінка, тим довше у неї оновлюється шкіра. От мені зараз 43 роки, приблизно моя шкіра оновлюється десь за 40-50 днів, це повний цикл оновлення шкіри. Так от, якщо певний період часу шкірі давати воду, а чим ми даємо воду? Ми вже з вами домовилися. Ми даємо воду сироватками, ми даємо воду зволожуючими кремами. І сироватка – це найконцентрованіше. Якщо ви не хочете колоти, зараз не для дівчат з висипкою, взагалі для всіх дівчат інформація. Якщо ви не хочете колоти, інвестуйте в сироватки. Інвестуйте в сироватки ранішнє, вечірнє. Достатньо іноді просто мати класну сироватку, закрити її СПФ-кою і будете мати чистий спокій зі своєю шкірою. Сироватка – це ваша інвестиція. Тому для жирної шкіри ми використовуємо маску антіакне. Це однозначно. І можемо ще для вікової жирної шкіри її перемежати з маскою з альфа-гідроксильними кислотами. Вона зручна, вона має таке от упакування, 250 мл. Вона теж буде забирати мертві клітини і провокувати ріст нових клітин. А щоб зверху я нанесла якесь зволоження, тобто або маску з
Серії Hydrolife або маску серії з календулою, як більше хочеться. В Hydrolife більше пантенола, а календула ще судинно укріплююча, тобто як у вас по натхненню, по настрою. Тому резюмуємо, що боїться акне? Воно боїться кисню. Що дає кисень? Кисень дає те, що ми розчиняємо, забираємо мертві клітини з поверхні шкіри. Ні губками, ні масажами, ні щіточками, ні пілінгами не можна, тому що буде розсадник, пілінг. Це протипоказ при такій шкірі, розумієте? Тобто вона погано себе почуває, коли її шкребуть, і можна ще раз інфекцію розсіяти по всьому обличчю. Тому ми з вами обираємо, забираємо мертві клітини, сироватку антіакне, вона вам прям як молитва має завжди. Раз на 7 днів на тиждень ми робимо пілінг з альфа-гідроксильною кислотою або маску з альфа-гідроксильною кислотою. Ми з вами на ранок ретельно відновлюємо і захищаємо таку шкіру, не забуваємо про SPF-фактор. І спостерігаємо, як наша шкіра через невеличкий період загострення, не бійтеся, почне трошки витікати це шкірне сало. Буде трошки, можна на цей період часу користуватися нашими коректорами. Вони підходять для хворої шкіри, прям підходять абсолютно спокійно. П'ятий, шостий берете, коректором закриваєте. Коректор, о, до речі, ми вам дамо промокод на коректори саліцилкою від V-Studio, саліциловою кислотою, ми дамо вам знижку на коректор. Теж дуже круті коректори, їх можна навіть точково ставити на ніч, якщо у вас поодинока висипка. Прокоментуйте, тут я знаю, є любимчики такого коректора, дівчатки потім сторіс поставлять відгуки ваші про цю серію, про серію антіакне, про серію, про коректори з антисептиком. Поставте, будь ласка, сердечко, якщо вам сподобалось це відео, цей прямий ефір, якщо він був для вас корисним. Я всім бажаю здорової шкіри. Я всім теж дякую за ефір. Мені було з вами цікаво, ви задавали питання, дякую. Яку маску беру з собою в подорож? Це залежить, куди я їду відпочивати. Якщо я їду відпочивати, це одне. Якщо я їду на таку, знаєте, серйозно, от як я в Болоню їздила на 3 дні, там відрядження короткотривале, це інша історія. Якщо я їду в короткотривалу подорож, то іноді буває, що в мене взагалі лише ручна поклажа, тоді я беру з собою нічні маски, корейські нічні маски. Вони такі от. Вони, чесно сказати, я вважаю, що корейські нічні маски – це такий хороший зволожуючий гель. Ну, типу, це не маска. Вона такий памперс дає на обличчі. Я відкрию, щоб вам показати, але я заберу її собі. Не можна так робити. Тобто, це такий крем-гельчик. Якщо мені треба, та його можна зробити абсолютно спокійно, і там вистачить і на ручки, і на все. Я зазвичай беру таку масочку і іноді її за 3 дні навіть з'їдаю. Тому що роблю ще і на руки, шию, декольте, таке. От. А якщо я їду відпочивати, я беру з собою завжди 2-3 маски. Значить, однозначно нічну. І я її, знаєте, коли роблю? Я її роблю під час денного сну. Я на морі завжди. І мені все одно, хто що каже, я після обіду люблю трошки похропіти. Іноді вживу, прям серйозно так прям. Я люблю відпочивати в обід. І от в обідній сон я ставлю собі після пляжу, я собі ставлю зволожуючу маску. А ввечері, із-за того, що йде потужна інсуляція, і я ще люблю плавати, знаєте, я плаваю не як принцеса. Знаєте, як принцеси плавають? Я плаваю не як принцеса, я плаваю як заправський хлопчик. Я можу стрибати з пірса, я пірнинаю. Тобто я завжди плаваю як не красиво, а ой, завзято. Тому коли я наплаваюсь, не засмагаюся, я ввечері обов'язково роблю або маску з колагеном, або маску з еластином. Навіть не зволожуючи, бо беру такі жирні маски, бо я власниця сухої шкіри. І от кожен вечір роблю собі таку маску. Це стосовно відпочинку. А ще в нас є маски з равликом. Я їх не замовляю для вас, тому що вони шалено дорогі. Зараз, дівчата, кому цікаво, там мої відкоментують, я можу вам замовити. Ми іноді їх вам вкладаємо в тестерах. Тестери нам італійці дають, і ми іноді вам вкладаємо їх в тестерах. І от я коли в короткотривалу подорож, я можу взяти собі декілька тестерів сироватки з равликом і в подорожі їх використати. Для дорослого мужчини зранку можна крем антіакне після сироватки. Сироватка з равликом, я розумію, не актуальна для мужчин. Сироватка з равликом, Ір, вона актуальна для всіх.
Але вона 15 мілілітрів. І тут треба дивитися по своїх можливостях. Тому я вам дала на вибір потужна регенеруюча сироватка з равликом або сироватка зі стовбуровими клітинами. От мужчині, якщо немає висипки, може бути сироватка з календулою, наприклад. Сироватка антіакне, запам'ятайте, ретинол і кислоти. Крім сироватки з вітаміном С, сироватка з вітаміном С має фотостабільний, наша, я про нашу бок. Сироватка з вітаміном С має фотостабільний вітамін С, а фотостабільний вітамін С якраз навіть підвищує сонцезахисні властивості вашої сонцезащитки. Тому я навіть сьогодні на собі купила нашу нову сироватку з вітаміном С під сонцезахист. От, але кислоти, саліцилова, альфа-гідроксильна кислота, ті, що розчиняють мертві клітини епідерміса, ми їх робимо ввечері, ретинол робимо ввечері, а на ранок відновлення для чоловіка, для мужчини, крем антіакне, огонь, пушка, бомба, ракета. І для покращень, наприклад, деякі чоловіки бояться морщини, не хочуть зморщичок, вони просять, і даємо і крем для повік, і даємо їм сироватку теж. Тобто дивіться просто по можливостях і по бажанню. У мене є знайомі дівчата, в яких чоловіки вже роблять пластичні операції. Навіть дві в мене є такі знайомі дівчинки, тому тут же невідомо, який з вами мужчина живе, чи він так себе любить, а чи він старіє природньо. Це така історія, всіх різна. Якщо в Україні менше двох, то після догляду з виноградом сироватки крему Рінова треба наносити сонцезахисний крем. Ні. Дівчата, розумієте, питання в чому? Тут бабка надвоє сказала. Питання в тому, що нам потрібен вітамін Д, тому що він приймає активну участь в синтезі наших структурних білків, в синтезі колагену і еластину. Тому коли ви тотально знаходити сонцезахистом цілий цілесенький день, ваше обличчя не доотримає вітаміну Д. Тому якщо УФ індекс менше 2, взагалі вам не треба. Я перестраховувалась в Україні, я з собою мала або сонцезахисний спрей, або сонцезахисну пудру. Якщо під обід я бачила, що УФ індекс скаканув, а мені треба десь перейтися, я просто наносила сонцезахисну пудру. Я не мала ніяких пігментних плям на чолі, тому що сонцезахисну пудру наносила і мала в сумочці завжди з собою. І все, я таким чином страхувала від сонечка і все. Я навіть тут дивлюся, от зараз почала відслідковувати сонцезахисний, ой, ОФ-індекс, перепрошую. І навіть в Іспанії нам пише, що в обід ОФ-індекс буде, тобто, захищайтеся з 12 до 6, тобто до 12 можна абсолютно спокійно вийти. Дивіться, коли епідерміс, я про це говорила в минулому ефірі з машини, давайте так. Якщо у вас здоровий відновлений епідерміс, якщо ви доглядаєте за шкірою, так як Женька каже, якщо ваш епідерміс живий, класний, у вас є власний СПФ. Розумієте? Наша шкіра, якщо вона не з дірявим епідермісом, вона має власний СПФ. Інша історія, якщо жінка спалила епідерміс, ходила на якісь пілінги, ходила там, робила собі на вечір якісь там радикальні процедури. Тобто, якщо ви пошкоджуєте свій епідерміс, то СПФ ви маєте не в залежності від того, який у вас УФ-індекс. Домовилися? Тобто, вам вже без різниці, який УФ-індекс. Якщо ви робите знищення вашого епідермісу задля того, щоб омолодитися, то ви зранку обов'язково наносите СПФ. А якщо ви живете нормальним доглянутим життям, як ми тут всі вчимося, поставте, напишіть, мені буде дуже приємно, хто вже відновив свій епідерміс, скільки ви вже років, скільки ви користуєтеся, та, і в кого вже є оці класнючі, блискучі щічки, які без хайлайтеру сяють, які не бояться тонального крему. Я вас запевняю, дівчата, не втрачайте надії, тільки будь ласка, дисципліновано, особливо хвора шкіра, вона потребує дисциплінованого догляду. Як я кажу, то уявіть собі, не дай Боже, є дві дитинки, одна хвора, одна здорова. Здорова дитина піде черв'ячка викопає, з'їсть, розумієте, поп'є березового соку, сам настучить собі по дереву, поп'є березовий сік, або в когось бублика вимутить, або вкраде. Якщо дитина хвора, вона потребує дієти, вона потребує постійного системного харчування. Так от, коли ваша шкіра хвора, перше, прийміть це як факт. Коли ви будете казати, ні-ні-ні, я не я і хата не моя, і запацькувати це все косметикою,
а не лікувати. До речі, косметикою теж можна користуватися, головне ввечері активно знімати молочком і тоніком, дерматологічне очищення. Це те, що я розказувала в минулому ефірі. Послухайте, дерматологічне очищення, яке я розказувала в минулому ефірі, воно дуже допомагає при проблемній шкірі. Я дуже рада, що вас так було багато, не дивлячись на денний час. Я всім посилаю промінчики добра і тепла. Я вас всіх обіймаю. Ми скоро з вами зустрінемося. Не забувайте, що промокоди діють 3 дні, потім вони змінюються. І ми скоро з вами побачимося. Всіх обняла і втекла. Все, папулечки.